Київський вболівальник скучив за європейським футболом. Інакше як пояснити такий ажіотаж навколо матчу із Сараєвом, командою, яку й середняком в Європі не назвеш. На футбол прийшли всі і дорослі, і діти, і навіть гумова жінка. За два тижні після першого матчу в складі «Динамо» відбулося три зміни. Замість Михалика, травмованого у матчі з Кривбасом, на позицію опорного хава вийшов румун Гіоане. Зі старту знову діяв Бангура, що останнім часом не йде з поля без голу. На лаві залишився Ребров. Поява ж на лівому фланзі захисту Бадра Ель-Каддурі – вимушений крок Дем'яненка через травму у матчі збірної Андрія Несмачного. Я був с 12-м игроком, это со всеми болельщиками. И, конечно, когда ребята играют, трудно чем-то физически помочь. Я им морально помогал, а так, конечно, тяжело смотреть, переживаешь за ребят. На розминці не було помічено бразильського тріо Клебера, Родріго і Рінкона. Їхню відсутність головний тренер пояснив так. Понимаете, когда подходит Лига чемпионов и у команды, у игроков, которые вы сказали, у Клебера, Діого Рінкона і Родріго лишній вес. Я їх відправив в дублюючий став, і пусть вони там приводять себе в порядок. З різних причин трьох футболістів втратило і Сараєво. Можливо, побоюючись за результат гри, наставник босняків Хушреф Мусимич спостерігав за розминкою з тунелю стадіону. Підготовлені до святкування перемоги феєрверки свідчили, що можливості поразки «Динамо» у Києві не пропускав ніхто. Виявили себе в середу динамівські ультра. Спочатку вони розгорнули прапор Сербії, найзапеклішого ворога боснійців, а потім кілька разів влаштовували псевдобійку, провокуючи правоохоронців. Стражі порядку на провокації не піддалися. Після виїзної перемоги 1-0 єдине, що хвилювало Дем'яненко – контратаки боснійців. Але вже на третій хвилині про них можна було забути. Швидкий гол, що Бангура таки забуцав у ворота Алаїма, фактично зняв інтригу у парі. Питання було в іншому, з яким рахунком переможе «Динамо» і хто наступним заб'є гол. У першому таймі тренеру гостей було весело, він розважався балачками із резервним арбітром. Дем'яненко ж було не до жартів, його команда наскільки легко створювала гольові моменти, настільки ж легко їх і псувала. Бангура зловживав дриблінгом, через що викликав невдоволення у шацьких. Що могли забити? Два або три? Іграли вони тут хуже, ніж вдома. Утім, ще раз пробити Алаїма нікому з динамівців ані в першому, ані в другому таймах так і не вдалося. Як тільки капітан Сараєва через травму залишив поле, стало зрозуміло, що голи пропускатиме його дублер. Бангура робив простріл на шацьких, м'яч влучив у Мілошевича, і це вже 2-0. Синхронні стрибки гвінейця і лайнсмена потішили вболівальників. Саме після другого голу ми повірили, що здолаємо Сараєво. Думаю, ми сьогодні добре грали, але в майбутньому треба грати іще краще. Як тільки стадіоном «Динамо» прокотилася звістка про третій гол «Шахтаря», кияни не стали відставати від земляків-конкурентів. За фол на Марковича арбітр призначив пенальті, постраждали, сам хотів його пробити, але Ребров на правах ветерана м'яча відібрав і поставив крапку у матчі. 3-0 «Динамо» впевнено перемагає, але гра Сараєва не дає можливості реально оцінити, на що зараз здатні чемпіони України у Єврокубках. Зараз будуть хороші ігри, і якраз можна і перевірити мастерство, і як діють і нападіння, як діє оборона. Ейфорії ніякої робити не треба, ми зробили, виконали ту задачу, яка перед нами стояла. А тепер треба в Лігі чемпіонів продемонструвати, може бути, через «не можу», але інше качество футболу. Якби у мене були такі гравці, як у Дем'яненка, все склалося по-іншому. З такою командою неважко бути гарним тренером. Поки Дем'яненко дивився на феєрверк, на табло з'явилися кадри з матчу «Шахтар-Зальцбург». Перемозі гірників Києві раділи не менше, ніж перемозі «Динамо». У Лізі чемпіонів знову дві українські команди. А вже через день герой матчу Ісмаель Бангура провів онлайн-конференцію із вболівальниками «Динамо». Гвінеєць розповів, що боїться літати на літаках, а його найкращим другом в Києві є Папе Діакате. Бангура також повідав, що румун Гіоане добре знає французьку і завжди допомагає йому, а також про незвичне для українців святкування голів танцями.
У нас африканців танці в крові. Я дуже хочу з усіма динамівцями вивчити український гоупак і станцювати його разом після забитого голу. На відміну від багатьох своїх нових одноклубників, Бангура в Лізі чемпіонів ще не грав. Тому вихід до Євроеліти став здійсненням його мрії. Мені було байдуже, проти яких великих клубів Динамо доведеться грати, чи то проти Манчестера, чи то проти Барселони. Я вважаю, мені пощастило, що я вийду на поле проти таких сильних команд, які нам дісталися на груповому етапі. На жаль, кияни через не зможуть як слід зіграти в Лізі чемпіонів. Про це окрема розмова, яка піде в наступному матеріалі. А поки що зазначу факт, що «Динамо» під керівництвом Анатолія Дем'яненка в 11 раз поспіль пробилося до групового етапу Ліги чемпіонів. Динак киян чекали такі суперники. Італійська «Рома» з улюбленцем римських вболівальників Франческо Тотті, португальський «Спортінг» з Лісабону та грізний «Манчестер Юнайтед» Алекса Фергюсона з Англії. Путівку в Лігу чемпіонів для київського «Динамо» здобували Олександр Шовковський, капітан команди, Пап'я Кате, Бадр Ель-Кадурі, Горан Гавранчич, Мар'ян Маркович, Тіберіо Гіоане, Карлос Кореа, змінив Валентин Белькевич, 78 хвилина, Олег Гусєв, Ісмель Бангура, змінив Сергій Ребров, 84 хвилина, Майкл, змінив Руслан Ротань, 82 хвилина, Максим Шацьких. І ще в запасі у Анатолія Дем'яненка були Олександр Рибка, Олександр Алієв, Артем Мілевський, Віталій Федоров. Підписуємося на канал «Футбол від Санича», а також натискаємо на дзвіночок, щоб першими отримувати від мого каналу повідомлення про свіжі матеріали. Адже в мене є ще що багато сказати та цікавого розповісти. Ставимо вподобайки, активно залишаємо коментарі, на які при можливості відповім. Завжди з вами Санич.